Вітаю глядачів «Політика.ua» на каналі «Рада». Ми говоримо про електронні петиції. Гостею нашої студії є Наталія Адамович, завідувач відділу з питань звернень громадян апарату Верховної Ради України. Пані Наталія, вітаю вас у нашій студії. Ну і, власне, для глядачів давайте познайомимо, власне, що таке петиція. Доброго дня. Ну, якщо говорити про те, що таке петиція, почнемо, напевно, спочатку. Як ви всі знаєте, минулого літа Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до закону України про звернення громадян в частині електронного звернення та електронної петиції, яким визначила, що електронна петиція – це особлива форма колективного звернення до президента України, до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України та органів місцевого самоврядування. Колективне внесення, чи може окрема особа, українець? Може, внести може як окрема особа, українець, так і громадське об'єднання. Різниця лише в тому, що якщо окрема особа подає електронну петицію, то вона подає її через офіційний веб-сайт того органу, до якого вона її подає. Що стосується громадського об'єднання, то громадське об'єднання самостійно на своєму сайті має право зібрати необхідні голоси в підтримку петиції і вже потім, після набрання цих голосів, подати цю петицію до того чи іншого органу влади. А оскільки, власне, потрібно зібрати таких голосів? Якщо я не помиляюсь, щоб звернутися до президента, це 25 тисяч підписів, не менше. Так. І до Верховної Ради України, і до уряду також необхідно набрати 25 тисяч голосів. Інша кількість голосів – це те, що стосується петицій на місцевому рівні. Там, в залежності від статуту територіальної громади, різна кількість необхідних голосів на підтримку петицій. Яким чином, от, власне, збираються ці голоси? Як контролюється процес збіру підписів? 25 тисяч їх має з'явитись. Для цього на сайті Верховної Ради створена система електронної петиції, в якій кожен бажаючий громадянин, зареєструвавшись за спеціальною формою, має можливість підтримати ту чи іншу петицію або подати свою петицію. Таким чином, за майже рік ми говоримо існування такої системи петиції на сайті Верховної Ради. В нас таким чином вже зареєструвалося, здається, якщо не помиляюсь, близько 70 тисяч громадян. Тому що деякі подавали петиції, деякі підтримували петиції, з них майже 70 тисяч – це активні голоси, які от не просто зареєструвалися, а дійсно якимсь чином виявляли свої думки. Тобто велика кількість за рік – 70 тисяч? Велика. Що стосується, власне, петицій, то їх, звичайно, значно менше. За ці 11 місяців було подано, здається, 1067 електронних ініціатив. Після того, як громадяни, зареєструвавшись і подавши електронне таке повідомлення, воно, скажімо, не відразу, не в ту ж секунду оприлюднюється на сайті, а відповідно до закону, відповідно до розпорядження голови Верховної Ради України, воно впродовж 2 днів перевіряється відділом з питань звернень громадян на відповідність до електронної петиції. І що в себе включає ця відповідність? За яких умов може бути оприлюднено на сайті? Відповідно до закону про звернення громадян, електронна петиція не може містити заклики до порушення державної цілісності, до міжрасової, міжетнічної боротьби. Ну, таким чином, якщо такі петиції з'являються, то ми, звичайно, відхиляємо їх в дводенний термін. Пані Наталя, а от якщо з'являється петиція з приводу там індивідуального характеру? Розумієте, якщо така петиція з'являється, то ми теж відхиляємо її з роз'ясненням громадянину, що це, власне, електронне звернення. І пропонуємо подати не через сайт електронної петиції, а через нашу електронну адресу. Роз'яснюємо, що воно буде таким чином розглянуто.
І, власне, дійсно, скажімо, з оцих 1067 у нас за 11 місяців лише 457 оприлюднено в якості петицій, тому що значна частина була нами отак от переведена в розряд електронного звернення з роз'ясненням громадянину про те, що його особисті питання, порушення його особистих прав чи інтересів, то не є електронна петиція. Все ж таки. Ці 457 уже оприлюднених петицій. От яка тематика, які найбільш цікаві, ну, можливо, якісь резонансні? Скажемо так, що більше половина з них стосується діяльності Верховної Ради України, президента навколо України. Навколо законопроєктів? В основному мова йде про необхідність внесення змін, доповнень до тих чи інших законів та законопроєктів, які знаходяться на розгляді у Верховній Раді України. Найбільш така відома петиція – це та, що набрала за цей період 25 тисяч голосів. Це петиція пані Голди Виноградської з проханням захистити професійну освіту. Вона в установленому порядку була розглянута комітетом профільним з питань науки і освіти. Але тут, якщо говорити про подані петиції, то цікавий такий факт, що от петиція Голди Виноградської, вона, крім того, що була подана автором, вона ще всіляко пропагувалася автором через соціальні мережі, через сайти громадських організацій. І тут потрібно сказати деяким громадянам, що подавши петицію до Верховної Ради, це ще не все. Якщо ви хочете, щоб вас почули, то потрібно ще проводити якусь додаткову роботу, щоб люди знали, що саме така петиція є розміщена. Тому що, на жаль, зараз у нас, от, крім цієї петиції, жодна за 3 місяці не набрала необхідну кількість голосів. Пані Наталі, от ви говорите про те, що петиція Голди Виноградської навіть розглянув профільний комітет, можливо, вона буде врахована і уже самим парламентом. Наскільки це реально? Ну, це питання все-таки до профільного комітету. Чи все ж таки через електронні петиції можна вносити зміни до законодавства? Це все-таки питання до профільного комітету, тому що ми, як відділ з питань звернень громадян, не можемо вже говорити про наслідки впровадження тих чи інших петицій в життя. Ми можемо говорити лише про те, яким чином вони подаються, як набирають голоси і як вони потім, яка їхня доля в подальшому, якщо через 3 місяці вони не набрали ці необхідні голоси. Тобто термін 3 місяці, за 3 місяці вони мають набрати 25 тисяч голосів. А що тоді? Ну, згідно закону про звернення, якщо в 3-місячний термін петиція не набрала необхідно 25 тисяч голосів, вона переходить в розгляд звичайного звернення і має розглядатися як звернення. І, наскільки я знаю, от це лише в Верховній Раді України, от є така, була цікава ініціатива голови Верховної Ради України про те, що все одно в обов'язковому порядку ця електронна петиція має бути розглянута тим чи іншим комітетом Верховної Ради України, тому що є питання, людина звернулася, питання суспільно значиме, набрали голосів, не набрали голосів, але відповідь людина має почути на свою петицію. І тому процедура роботи з цими петиціями така. От, якщо 3-місячний термін петиція не набирає необхідну кількість голосів, вона направляється в секретаріат першого заступника голови Верховної Ради України, і перший заступник голови Верховної Ради України передає її в ті профільні комітети, які відповідно до предметів їх відання мають давати роз'яснення громадянину на порушені ним питання. І вже в місячний термін, а не в термін там 10 днів, як визначено для розгляду петиції, яка набрала необхідну кількість голосів, місячний термін комітет або висловлює свою думку стосовно тієї чи іншої електронної ініціативи, або направляє до уряду, щоб уряд висловив свою думку.
Тобто петиції від Верховної Ради можуть бути відправлені і в інші Ну, ми говоримо про вже, власне, електронну ініціативу, петицію, яка не набрала 25 тисяч голосів. То, звичайно, комітет може направити її потім до уряду, уряд висловить свою думку або профільне міністерство. І таким чином все одно на оце порушене питання, яке турбує людей, все одно відповідь буде. І ця відповідь також на сайті Верховної Ради в системі електронній петиції, вона розміщується. І, власне, це, напевно, скажімо, відрізняє нас від сайтів інших органів влади, тому що деякі закидають, що на сайті Верховної Ради не так багато електронних петицій, тому що кожна людина може зайти і почитати, в неї є питання, тут є, скажімо, схожого змісту петиція, вона не набрала голосів, але вона була розглянута, є відповіді на ці питання, і, можливо, потреба подавати вже такого змісту петицію і відпаде в тієї людини. Пані Наталі, ви говорите про те, що якщо петиція не набирає відповідної кількості голосів, вона переходить у розряд звичайного звернення. От, власне, процедура розгляду звичайного звернення і електронної петиції. Ну, що стосується процедури розгляду звичайного електронного звернення, то, скажімо, звичайні електронні звернення взагалі насилаються у нас на електронну поштову скриньку нашого відділу або індивідуальні електронні поштові скриньки комітетів, структурних підрозділів, передаються на реєстрацію нам і після того розглядаються в установленому порядку в місячний термін. Що стосується розгляду електронної петиції, то, яка набирає 25 тисяч голосів, то там, після того, як закінчиться термін збору голосів, вона в обов'язковому порядку, в триденний термін, має бути головою Верховної Ради передана в профільний комітет, який несе відповідальність за її розгляд і який в 10-денний термін має прийняти по ній рішення, провести засідання комітету, запросити обов'язково на це засідання комітету автора, ініціатора петиції, якщо потрібно, то представників уряду, представників міністерств, відомств, громадських організацій, всіх зацікавлених осіб. Ну і згідно от результатів, власне, ви говорите про те, що якщо петиція набирає необхідну кількість голосів, то запрошують на профільний комітет, передають профільному комітету працювати, запрошують автора цієї петиції. От наскільки, які результати, власне, роботи, адже ми знаємо, як сьогодні складно відбувається засідання профільних комітетів, часто густо не збираються усі члени. Результати розгляду цих петицій на комітетах, власне, можуть бути як і проведення парламентських слухань з того чи іншого питання, як і внесення на розгляд якогось законопроекту з того чи іншого питання. Але ж, як ми з вами говоримо, в нас, власне, лише одна петиція поки що за рік набрала ці 25 тисяч голосів, тому практично ми ще передчасно не можемо говорити про такі результати, що дійсно була петиція, от прийнятий законодавчий. От в електронній петиції у Верховній Раді працюють уже рік. Це тестовий режим? Ну, скажімо так, уже ми, напевно, вийшли з тестового режиму. Перші кілька місяців, звичайно, в нас був тестовий режим. Звичайно, в нас були спроби і подання фейкових якихось петицій. А як ви відрізняєте фейкові і реальні петиції? Ну, зазвичай людина не вказує взагалі ніяких своїх контактних даних або вказує такі завідомо адреси, яких не існує в природі, подавши петицію. Ну і, звичайно, по змісту петиції, коли у нас були випадки спроби подання петиції про необхідність декомунізації яблук. Ну, то розумієте, що тут особливо не потрібно якось напрягати, щоб вирізнити, що це фейкова петиція. Пані Наталі, от ви говорите про те, що звертається зазвичай та петиція, яка набрала, про яку ми говоримо, 25 тисяч голосів, законодавчої той чи іншої ініціативи з приводу освіти. А от, власне, чи бувають такі петиції, звернення, щоб пояснити ухвалений той чи інший закон, як він діє?
Ну от якраз це вже не є петиція, це вже звернення. Це вже є звернення. І от в таких випадках, якщо подається через сайт електронні петиції, то звичайно ми не оприлюднюємо такі ініціативи, а пишемо роз'яснення авторові, що це є звернення. Тому що все-таки, на мою точку зору, то нам необхідно внести зміни в закон в частині визначення самого терміну електронна петиція. Тому що зараз в законі звучить розмито особлива форма колективного звернення. Я би більш чітко визначила, що все-таки це колективне звернення щодо необхідності внесення змін до чинного законодавства. Я би так поставила це питання відносно Верховної Ради, як мінімум. Тобто петиція і колективне звернення – це мають бути розмежування чи одне те саме? Все ж таки, на мою думку, це мають бути розмежування. Тому що з колективним зверненням, як письмовим, так і електронним, люди можуть звернутися, як ви розумієте, ну, з різними питаннями. І не обов'язково це питання може стосуватися Верховної Ради як законодавчого органу влади. Розумієте, може звернутися і громада села з проханням там захистити їхні якісь особисті права. Ми ж не можемо говорити, що це буде електронна петиція. Тоді це вже приходить в розряд звернення. Так, так. І таким людям ми зазвичай пропонуємо подати звернення, не чекати 3 місяці, пояснивши, що відповідь вони отримають впродовж місяця, що все одно їхнє питання буде розглянуто якісно, вчасно. А загалом от за рік існування електронних петицій, які труднощі виникали? Ну, що сьогодні потрібно вдосконалити в цій системі? Адже тестовий ви вже період пройшли, ну так чи інакше, які виявили небажані речі, які потрібно подолати, уникати на майбутнє? Ну, одна з речей – це те, що я вже говорила, що необхідно все-таки дещо відкоригувати визначення в законі про звернення громадян. Наразі, наскільки я знаю, профільний комітет Верховної Ради з прав людини має на меті створення робочої групи, щоб попрацювати над цим питанням, над новою редакцією закону про звернення громадян. І я маю надію, що там вже буде більш чітко визначено поняття електронної петиції. Ну, другий такий проблемний момент, який я бачу на сьогодні, це те, що громадяни, вони не проявляють необхідної ініціативи, подавши електронну петицію. Все-таки хочеться, щоб людина усвідомлювала те, що якщо вона звертається до Верховної Ради України з електронною петицією, то вона має якимсь чином популяризувати це, щоб і її навколишні, оточуючі її люди знали, що є така петиція, і що є можливість її підтримати. Наприклад, яким чином популяризувати? Навіть на нашому сайті електронні петиції є можливість розповсюдити цю петицію через соціальні мережі. Угу. Ця можливість для користувача дуже просто це робиться, натиснувши певні клавіші. І, звичайно, тоді ці петиції будуть, скажімо, швидше набирати голоси, набирати ці голоси. І вони будуть почуті в кінці кінців, тому що зараз, бачите, така тенденція, що подали петицію, забули, пройшло 3 місяці. Я думаю, якщо людину хвилює те чи інше питання, з якого вона подає цю петицію, вона буде все ж таки слідкувати, власне, як відбувається розгляд її петиції, чи набирає голоси, і яке подальша доля чекає це звернення. Ну і загалом, як ви оцінюєте ці ухвалені документи, ці електронні петиції в дії? Наскільки вони сьогодні реально і швидко можуть дати відповідь на те чи інше питання, з приводу якого звертається особа або колектив? Ну, давайте говорити не лише електронні петиції, тому що ці зміни, ухвалені минулого літа, стосувалися і електронного звернення, і електронної петиції. І якщо електронна петиція, вона все ж таки оприлюднюється і 3 місяці збирається необхідна кількість голосів, і потім вона вже може якимсь чином вплинути на прийняття того чи іншого рішення Верховної Ради України з того чи іншого питання, то електронне звернення дає змогу, на мою думку, більш швидко
зручніший для себе спосіб, не писавши листи до того чи іншого органу влади, отримати відповідь на поставлене питання, отримати необхідні роз'яснення щодо того чи іншого закону. Тобто це вже не потрібно бігати по тим чи іншим інстанціям, а вже в електронному варіанті отримати це набагато швидше, простіше. Так, і от ми навіть зараз констатуємо по своїй роботі, що цей сервіс електронних звернень, саме електронних звернень, він набирає популярності. Вже чимала частка громадян, навіть ті, що їздили в приймальню Верховної Ради, щоб зустрітися з депутатами, подати звернення, вони зараз вже налаштовані на те, що набагато зручніше подати це звернення в електронному вигляді. Вони знають, що воно тут же буде зареєстроване, вони тут же отримують уже інформацію стосовно того, коли, кому воно надіслано. Тобто, сидячи вдома за власним комп'ютером, можна передати своє звернення? Так. Для цього не обов'язково їхати в Київ, абсолютно, в приймальню Верховної Ради. І ми констатуємо те, що зараз от уже за рік ми будемо мати такий гарний відсоток саме цих електронних звернень. І тенденція така до того йде, що їхня кількість буде збільшуватись. Їхня кількість буде збільшуватися, а от... І вони будуть набирати необхідну кількість голосів – 25 тисяч. Ну, те, що стосується петиції, звичайно. І хотілося, щоб ці звернення, петиції мали і на хід законодавчого процесу, який триває в українському парламенті. Так. Дякую за розмову. Наталія Адамович, завідувач відділу з питань звернень громадян Апарату Верховної Ради України, була гостею нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.